відбувають на рівні громади. Люди активно їх обговорюють. Ти чув? Так. Остання сесія прийняла рішення позбутись російських назв у місцевій топоніміці. Далі наш кореспондент Діана Бондар. 20 квітня сесія Тульчинської міської ради прийняла рішення про перейменування 34 вулиць та 17 провулків в місті та ряді сіл в громаді. Скажіть, як ви до цього ставитеся? Ну, дивлячись, які названня там, якщо є такі, що вони нейтральні, то я вважаю, що можна їх залишити. Якщо дійсно зв'язані з російськими, наприклад, федерацією, то, звичайно, можна поміняти, але це теж лишні кошти будуть виділятися. Дуже позитивно, я підтримую, тому що називають вулиці нашими героями. Ну, ви знаєте, позитивно. Ставлюся, саме перше, що дуже сподобалося, що перейменували вулиці в честь наших загиблих героїв. Це Покінчерда Ростислава і Кононенка Дениса, який працював у нас на Укрпошті довгий час листоноші. Було дуже приємно. Зараз листонош, яка обслуговує ту вулицю, Глінки ж перейменували на Кононенка. Каже, приємно йти і знати, що про нашого Дениса є пам'ять. Взагалі позитивно. Так, в принципі, позитивно. Позитивно ставлюся. Вулиці треба поміняти. Да, назви є. Ви знаєте, зараз війна йде. Ну, люди різні є. Одні проти, другі. Ну, в основному міська рада нехай міняє вулиці. Я не проти. Ну, позитивно, адже деякі вулиці в нас названі в честь деяких і російських. І, ну, взагалі, краще хай перейменують, на мою думку. Щоб було щось новеньке в нашому місті. Добре, дякую. Отже, можемо зробити висновки. Свідомі громадяни підтримують державотворчі процеси у Тульчинській об'єднаній територіальній громаді.